питаво день, який з Луцька. Ну, коли ти чув, що я такого старіша. Де вона відбувала своє покарання? Я коли знаю одне, що в Норильську була. В Норильську. Там вони добре закусили. Йонівна, а ви почніть, з чого було спочатку? Як арештували Луцька тюрма, то піро в Харку на перецилку. То піро в Харку на холодну гору в тюрму. Там в тюрмі два місяці знімали страшне. То піро звики на іта. Мене в Новосибірську тюрму. Звити Петропавловська початка. Начальник нас не сходив. Ой, мені трудно говорити. Дорогу, скільки ми рано. Як викидали з вагону на заключених трупу. А на їх ще й парашули. Ще ж то дадуть норму виробити, а як не виробиш, нема пайка, не дадуть їсти. Що пережила тобі, але я той під Божою рукою, Кому пережити, все переживе. Господь зачищав. Прийде над кутлуватим. Дубеждайку кірків, от тако. І там вой стоїть. Стоїть, от цей рік, що засланий в залі сисоти. Прийде фраярша, сейчас ти работаєш на мене, ой, Боже. Вже пайки нема, вже пайку випустить. Oh, yeah.